Обстріли Харкова тривають. Слов'янський та Слобідський райони потерпіли найбільше цієї доби. О півчетвертої ночі внаслідок удару частково зруйновано другий та третій поверхи освітнього закладу. Загиблих та постраждалих немає. Хвилиною пізніше від ракетного удару зруйновано частину житлового будинку на 6 квартир. Загиблих немає. Госпіталізований чоловік, 62 років, стан середній. Завчора Харків тричі зазнав ракетного обстрілу. Дві ракети влучили у житлові будинки в Основ'янському районі. Одна з них близько 10-ї ранку, інша – близько о півчетвертої ночі. У першому випадку постраждало 6 осіб, у другому – одна. Також окупанти обстрілювали Ізюмський, Богодухівський, Чугуєвський, Харківський райони області. Загалом 11 пожеж через влучання снарядів та ракет сталися цієї доби на Харківщині, повідомляють рятувальники. Є руйнування і людські втрати. Найбільшу кількість пожеж від ворожих обстрілів зазнав Чугуївський район Харківщини. Таких пожеж там трапилось 5. На одній з них виявлено тіло загиблої жінки. Як з'ясувалось, 20-річної дівчини. Ще 2 особи зазнали поранень. Даний випадок трапився близько 21-ї у селищі Печеніги. У Чугуївському районі також горіло поле пшениці. Бойові дії на Харківщині тривають. Наші бійці тримають позиції на всіх напрямках. На Харьковском направлении основные усилия враг сосредотачивает на недопущении продвижения наших войск. Совершил обстрелы из артиллерии разных калибров в районах населенных пунктов Харьков, Русские Тишки, Питомник, Коробочкино, Ивановка, Дементьевка, Сосновка, Рубежная и Слатино. Авиаудар зафиксирован вблизи Верхнего Салтова. Яна Беляева, Стас Дейнеко, Харьковские известия.